8 березня, жіночий день. Температура ніби висока, до 10 градусів, але пасіка не літає. Коти ходять, не боячись. Але що це таке? Все-таки одна бджілка вилізла. Сонця немає, але температура досить висока. Але залізла назад. Не видно, що був облід бджіл, але в деяких вуликах бджоли повилізали. Вони дивляться, що сонця немає, і не літають. Просто перевіряють, що робиться по вуликах. І думають лізти назад. 8 березня, жіночий день.